Здравствуйте! Вы находитесь на авторском канале Ирины Афонской, поэтессы-художницы с литературным именем Ива Афонская. И это новый выпуск, посвященный одновременно двум темам, казалось бы, таким разным – война и поэзия. Есть такое латинское выражение – когда говорят пушки, музы молчат. Но трагическая история Второй мировой войны уже показала, что это не так. И во время этой войны поэты многонационального Советского Союза писали стихи о войне. Их слово тоже было оружием, оружием в борьбе с войной, приближающим победу. Сейчас мы видим, что трагедия войны повторилась, вызвав скорбь и возмущение всех честных людей мира. Вновь заговорили пушки, и вновь музы не молчат. Музы во время войны тоже сражаются. Сражаются против войны, борются за мир. Слово поэта – это тоже оружие. Оружие в борьбе за мир, оружие против войны. И пока правители устраивают войны, и народы убивают друг друга, сейчас поэты враждующих сторон объединились в этой борьбе, в их общей борьбе с войной, борьбе за мир. И к украинским поэтам присоединились российские поэты, которые в своих стихах выражают свой протест против войны. Стихи российских поэтов против войны я собрала и сделала специальный блог в интернете «Поэты против войны». А также на этом канале YouTube у меня есть плейлист «Российские поэты и музыканты против войны», где собраны видео с антивоенными песнями и стихами. А это видео посвящено поэтам Украины и вышедшему на Украине сборнику стихов о войне под названием «Нескорена Украина», что переводится как, понятно, «Непокоренная Украина». Вот этот сборник. Там собраны стихи украинских поэтов о войне. Этот сборник – потрясающий исторический и человеческий документ. Это памятник истории и человеческой души. Эти стихи написаны не чернилами, они написаны кровью и слезами. Кровью и слезами тысяч невинных жертв этой преступной войны. В них воплотилась трагедия. И эта трагедия не только Украины. Она касается всего мира и каждого из нас. Но я верю в конечную победу добра над злом и потому в спасение Украины. Стихи из этого альманаха также можно прочесть в интернете, в сделанном также мною блоге «Непокоренная Украина». А ссылка на этот блог также в комментарии под видео. Презентация этого сборника прошла в Болгарии, в городе Варна. И это видео показывает запись этой презентации. Мой канал, как я поняла, по комментариям смотрят и русские, и украинцы. Это видео для всех. Хотя презентация идет на украинском языке, но в силу близости языков русскоязычным там будет все понятно. И можно спокойно слушать без напряга. Звучат прекрасные стихи в прекрасном артистическом исполнении. Презентация сборника проходила в украинском ресторане «Стефания», о котором я уже рассказывала в предыдущем видео. Это красиво украшенный вход в ресторан. Альманах объединяет более 100 поэтов. Презентацию проводили две прекрасные женщины, поэтессы из Украины, в том числе составитель сборника Нина Шаварска, прекрасная поэтесса из Киева, человек прекрасный внутренне так же, как и внешне, руководитель Дома писателей Киева, психолог, доктор наук и мама. Я восхищаюсь женщинами, успевающими все – вести творческую, поэтическую, общественную и научную деятельность и растить детей. Ей помогала также прекрасная поэтесса и театральный деятель Любовь Маслова. Доброго дня, українці, друзі українців! Я кажу «доброго дня», тому що у нас він тут добрий.
тут, в Болгарії, не падають з неба ні бомби, ні снаряди, не вилає сирена і день, і ніч. Противагу тому, що відбувається там, у нас, на Україні. Гинуть люди, гинуть діти. Країна бореться. Але всі ми натхненні словами великого нашого кобзаря. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. З вами віра, з вами слава і правда святая. Тому кожен з нас, як може, по краплиночці додає себе до нашої загальної справи, великої справи перемоги. Сьогодні ми приїхали до вас, зустрічаємося з вами з такої ініціативи донести ще раз біль, тривогу, сердець українців, які можуть писати, може, які не могли писати, але почали писати, тому що те, що навколо нас, спонукає людей звертатися до слова. А слово – це зброя. І тому сьогодні ми презентуємо вам оцей альманах, в якому зібрані твори поезії вже відомих українських поетів, митців і навіть аматорів, які звідусіль прислали оці свої поезії. Хтось з окопу, хтось далекої еміграції, хтось, опинившись під оцим шквалом вогню, виніс свій біль і теж виклав в рядочках цих поезій. Все це зробила Ніна Шаварська. Вона є ініціатором і упорядником цієї книги. Як до неї прийшла ця ідея? Чому вона захотіла зробити цю добру справу? Це, мабуть, скаже вона сама. Надаємо їй слово. І давайте такі оплески, хоча ви скромні, цій чудовій жінці, поетесі, яку знає вся Україна. Дякую, Люба Анатоліївна. Це не просто чудова поетеса. Це не просто керівник зразкового, відомого у Вінниці театру Котигорожку. Це ведуча всіх найпрестижніших заходів на Вінниччині. Це моя подруга, з якою ми товаришуємо багато-багато років, яка підтримує найтяжчу хвилину, і хвилинку радості, і хвилинку смутку. Любов Анатоліївна Маслова. Ви ще теж почуєте її сьогодні поезією, познайомитесь ближче із її колективом, я думаю, вона трішки про це розповість, так. Бо і у вас тут присутніх, мабуть, є діточки. Ну, а зараз щодо альманаху. Я працюю в Києві 25 років ведучою мистецьких програм Українського радіо. З 24 лютого, з дня, з того страшного дня для України, для нашого народу, коли полетіли ракети, полетіли бомби, снаряди над нашою країною, на радіо з 25 уже лютого наш канал «Культура» закрили. Всі програми припинилися. Але про це мало знали люди, про це мало знали. І мені почали надсилати поезію, зболену поезію після 24 лютого. Ця поезія, як сказала Любов Анатоліївна, вона була різною. Бо перші дні і мої діти, вони 10 днів перебували в сховищах, бо сирени в Києві звучали через кожну хвилину. Літаки, ракети, ви самі дивилися новини, ви про це знаєте. Люди писали в тих сховищах. Мені надсилали вірші, написані на передовій. Мені надсилали вірші наші воїни, наші герої з госпіталів. Я читала поезії, надруковані на Фейсбуці, тут, наприклад, наведу тільки приклад поезії Героя України, який загинув на передовій Ілька Чернілевського, так, кілька поезій і наших героїв є в цьому альманасі. У мене потім виникла така ідея зібрати це живі свідчення зараз нашого часу. Це страшні свідчення і видрукувати такий альманах.
Підтримки як такої спонсорської в нас не було, і нам зараз перший невеличкий тираж зробили, коли нас друзі запросили сюди до Болгарії. З болгарськими письменниками Національна спілка письменників має дуже теплі, гарні такі стосунки. Ми неодноразово підтримували, такі творчі вечори організовували в будинку письменників, де я працюю вже більше 10 років. 4 з них на посаді директора будинку письменників. І за всі заходи в будинку письменників я відповідаю. Тобто це були незабутні, гарні, такі творчі зустрічі, дійсно, на відстані душі. І коли дізналися тут і Володимир Калуянов, і інші наші друзі, що виходить таке іменах, вони нас запросили на такі зустрічі на відстані душі. Тут уже нам і сказали про цей чудовий, розкішний так український ресторан «Стефанія», так. І сказали, що тут і чудова організація ми разом, яка дуже підтримує зараз такий тяжкий, такий складний час підтримує наших біженців, наших українців. Я дуже вам за це дякую. Ну, а тепер щодо альманаху. В цьому альманасі 105 авторів. Вірші написані, майже всі вірші, за винятком однієї поезії Олександра Олеся, який написав, що в листопаді 1915 року Росія нам мачуха до згину. Всі вірші написані після 24 лютого цього року. Любов Анатоліївна сказала так, що тут є і початківці, і знані, і масти ті наші класики, літератори. Тільки назву вам прізвище Рауль Чилачаво, Тамара Сивернюк, Михайло Шевченко, Олександр Мороз. І цей перелік може тривати. Так. Цей альманах самі ж автори назвали народним. Бо цей біль тут, це в кожному рядочку, це біль народу. От процитую зараз тільки покійного вже, на жаль, недавно його не стало, поета Віктора Женченка. На ноги всі прийшов наш благовіст. Такого шансу більш не буде зроду. Який красивий ти, наповен зріст, мій зболений, принижений народе. Ви знаєте, ці вірші, я ще раз наголошую, написані після 24 лютого, але ми всі знаємо, що війна за нашу незалежність, за нашу волю між українським і російським народами триває не одне століття. І зараз щирий уклін нашим найкращим синам і донькам, які там зараз на фронті, які на передовій, які знову ж якою дорогою ціною виборюють нашу незалежність. Ну а зараз я вам хочу прочитати кілька поезій авторів. Міла Сонячна. Ви знаєте, от читаю цей вірш, іначе це про мене. Бо я 23 лютого приїхала на Полтавщину, своє село, яке я недалеко біля Лубен, село Халайдинці, привітати свою маму з ювілеєм. Мамиці було 80 років. А на другий день, 24-го, в будинку письменників мали бути заходи, зйомки. Я ранесенько о 6-й мала вже їхати на Київ. А о 5-й мені вже друзі зателефонували і сказали: «Ніно, війна. Бориспіль, аеропорт розбомблений, летять бомби, дорога перекрита на Київ, виїхати неможливо». А вже через годину я дізналася, що за пів години від мого села Миргород, де військовий аеродром, який прилетіли ракети. І про ці події, я кажу, не можна говорити без сліз, бо ви відчуваєте, що у комок у горлі. Міла Сонячна, довелось будь боягузкою, як під вікнами їхали танки. Наші, їхні, ледь серце не луснуло. 3 години ще до ранку. Довелося очі заплющити,
винищувач понад вікнами. На Чернігів до мами рушити? Чи на захід, на кай чоловіка? Чи вже пізно? Ще ні, будь мужньою. А якщо по дорозі путінці? У підвал? Ні. В квартирі? Рушимо. Що там зараз? Під лісом? На вулиці? Перший день, ніч війни, не вірилось. Катували думки тривогою. Він валізу зібрав, щоб їхала. Сам рюкзак і своєю дорогою. Ворог хоче Гостомель знищити. Суне із лісу сусідньої Бучі. Виїжджаємо, рішення прийняте. 5 ранку. Тривога мучить. Обіймаю подругу з дітками. У підвал чи втікати? Вибір? Боже, всіх захисти. З молитвами вирушаємо у новий вимір. Мені дуже потрібно вижити. Обіцяла ж проти чоловіку, щоб за нього молитись, вірити. Після всього з війни зустріти. Всім нам дуже потрібно вижити. Єднатися ділом і словом. У кожного воїна нашого вірити, слухати серце і просити Бога. Прекрасна поетеса, моя подруга, написала вірш «А по той бік війни». Цей вірш уже став піснею. Він досить часто звучить на різних заходах «А по той бік війни». А по той бік війни, на краєчку зими, пробивалися проріски сині, і пастельна блакить золоту ткала нить на гаптовану сукню країни. А по той бік громад світлом вронився сад, повертались у гнізда пташата, поживала земля, вистеляла поля, до маткальні пустини Карпаті. А по той бік ракет, вірш натхненний поет, на папері виводив старанно. І пливла тиха ніч, білим хмарам навстріч, у лавандому димку туману. А по той бік могил віддавали борги і боролися за незалежність. Зло виймали з грудей, милували дітей у колисті, плекаючи ніжність. А по цей бік жахіть, Україна стоїть. У людській крові маківки храмів. Залишилися ми на руїнах війни, закриваючи небо руками. Я майже 13 років на радіо «Культура» вела програму із відомим політиком Олександром Олександровичем Морозом. Ця передача називалася «Обличчям до вогню». Це була не політична програма. Ми запрошували найвідоміших, найталановитіших митців. Як називалася передача? «Обличчям до вогню». «Обличчям до вогню». Так, так. Це ми ще 13 років тому, так, у Олександра Олександровича була названа книга. Так. Так, і от 13 років ми вели цю мистецьку програму. І коли Олександр Олександрович дізнався, що готується таке видання, він теж надіслав мені один із своїх віршів, який війшов до цього альманаху. «Україна воскресне, йдуть колони муштровані, ніби в страшному сні, на землі обітованій знову палають вогні. То не попіл Чорнобиля, наші долі встиля, від ординського чобота посивіла земля. Де взялись чорні ворони, прилетіли з Москви? Україна нескорена, Україно, живи! Що ж ви робите, підлії, наші старші брати? Ви ж ручались на Біблії з нами мир берегти, ваші стяги позичені, ваша зброя – брехня. Зупиніться, язичники, хоч до судного дня. Відлетять чорні ворони, відбудує міста,
Україна нескорена, шлях проходить Христа. Ну, звичайно, я не зможу не прочитати і свій вірш, який я написала на третій день війни, перебуваючи на Полтавщині. Усім світом промовимо «Ні». Цей вірш уже став піснею правнук Олександра Олеся, який зараз теж родина виїхала із Харкова і приїхали в сусіднє моє село. Я нещодавно з ним познайомилася і зателефонував, сказав, що пані Ніно, є музика і вже я передав у школу, ця пісня буде звучати. Усім світом промови мені. Слава Україні і героям слава! Вільна, незалежна, воскресай державу! Ворогам ніколи нас не подолати, молиться в скорботі українська мати. Усім світом промовимо ні цій останній кривавій війні. Боремось віками за свою свободу, гідність є і слава в нашого народу. Цей народ до віку нам не роз'єднати, вам не роз'єднати. Український прапор, зброя в кожній хаті. Усім світом промовимо ні цій останній кривавій війні. Кожного ж дикара за його провини не закуть в кайдани народ України. Схаменіться, люди, просить матір Божа, хто іде з війною, Бог не допоможе. Усім світом промовимо ні цій останній кривавій війні. Ну, а презентацію творів із книжки «Нескорена Україна» Любов Анатоліївна, яка неперевершено читає поезію, вона ще представить кілька авторів із цієї книги. А потім, я думаю, на оптимістичній ноті будемо трішечки з вами спілкуватися на іншу тему. Ви знаєте, я працюю в Центрі культури і дозвілля, районного центру Вінича. І з тих пір, як війна, на нас накладена така, якби трагічна місія хоронити наших з цього центрального рубного місця. До нас привозять наших героїв, наших загиблих. І кожен раз ми падаємо на ці коліна, проносять цю труну до цього місця, де ми вже облаштували його під цей трагічний день, коли ми їх хоронимо. Трагічні дні. Ми кожен раз бачимо, як припадають до цих струн мами, діти, як голосять. Це просто неможливо дивитися. Ви знаєте, кожен раз вже похорони, вже готуйтесь. І кожен раз ми виходимо і присутні на цьому страшному дійстві, на цих похоронах. Вже серце не витримує. І черговий раз після таких похорон я написала такий вірш. Ну, а це ж звучить ця кача, після ця плине, ця кача. Вже 8 років, і донині пливе кача в води сині, несе в бурхливі пінні води серця захисників свободи. Щодень в смертельному двобої гинуть нові й нові герої. Вже стільки тисяч тих сердець прямують морем навпростець, аж до початку небокраю. Де хмари, простір, тиша раю. А на землі у квітах трун, обірвані душевні струни, ридає мати сину, сину. А кача плине, відносить вітер в синє море безмежне українське море. Та подвиг серця не вмирає, він перемогою нам сяє. Народ цей жертв не забуде. Країна є, Україна буде. Ви знаєте, замечательно. Ви знаєте, хотілося б ще прочитати вам, боюся, щоб знайти його, цей вірш.
ви знаєте, подію, коли в такий якраз день, в такий час, коли в Вінниці, на центральній площі, Ніночка, підкажи мені він, цей вірш, стільки народу, стільки діточок, мабуть, десята, зараз я подивлюся. І весь світ здригнувся від того, Вінниця плаче. Від того показали картини, ручки, ніжки дитячі валялися окремо. Це просто, просто жах. Ну, як може жити нація, яка таке творить? Мені здається, немає місця на землі цим людям. Вінниця плаче. І це не фонтани. Це на дитині розірвані рани. Це сльози мами, що ще живою бачила місто, мов після бою. Вінниця плаче, та не дощами. Площа укрита склом і тілами. Свідок літак стоїть на помості. Чоловіки не стримують злості. Вінниця плаче, схлипують люди. Доки війна ця проклята буде, доки невинних будуть вбивати, світ доки буде все споглядати. Вінниця плаче, спокій нам сниться, хочу кричати, люди, спиніться, що вам, кати навіжені, ще треба? Господи, Боже, зглянься з неба. Просто гуляли, просто жили ми, з нас виривали нерви і жили. Іграшку кров заливає дитяче. Місто усмішок. Вінниця плаче. А ще мені хотілося зачитати вам, якраз Ніна говорила про нашого героя Іллю Чернилевського, який так оптимістично вірив в життя, пішов це життя відстоювати, відвоювати. Ось як він живий, про це мріяв і загинув. Ми відчуваємо ту атмосферу, де він в окопі на передній позиції бою пише ці рядочки. Танцює в повітрі, свистить біля ніг осколків і куль нелюдська завірюха. І мій кулеметник говорить мені, пішли поговоримо трохи, Ілюха. І бачимо ми, як життя наш Бог в цю мить підганяє під розмір окопу. А я заряджаюсь і думаю, ох, як хочеться снікерс і кока-колу. Як хочеться тиші, без змін, без арти. Як хочеться просто її обійняти. Та мирні думки відсуваються в тил. І пальці засмоктує холодно гранати. Ми з Юрою вчора курили на двох. І Юра ділився секретами раги. А зранку навідався сепарський бог. І Юра невдовзі двох сотень забрав. Війна не прощає двозначність, брехню. Війна – це отруйний укус саламандри. І серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати. Мене не зламати. І сонце встає. І говорить усім квітневу, палку і тремтливу промову. Що скоро часи набуття, воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільце обійма, так міцно, неначе дитину матуся. І, чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено, я повернуся. Не повернуся. Давайте ми хвилину мовчання. Згадаємо тих, хто не повернувся, хто хотів жити ради нас. При першій можливості, коли ми їздили в АТО нашою такою бригадою, я його читала і дуже пам'ятаю, стоїть начальник гарнізону, здоровенний такий богатирі наш українець. І коли ми читали, 500 метрів, пів кілометра стояли росіяни. І такий ранок, ми читаємо, граємо, співали їм пісні, ми до них приїхали і почали стріляти.
А він каже, бачите, чого стріляють? Бо до них не приїдуть. Їм таке не скажуть, їм не вклоняться до них, як ви приїжджаєте до нас. Тому що ви наша душа, а ми ваша сила. Загинув. Дуже жаль. Моя Україна, гарна, як тополя, тобі б до сонця гордо й рости, тебе ж із дому нелюди виконили, і мусила свій хрест тяжкий нести. Тебе з корінням, та й на попелище, тебе у воду з каменем тяжким, а ти злітала усе вище й вище, незламана, не скорена ні з ким, ніким, і серце слово рідне виривали, палили в роду у сліпім огні, а ти весною знову розквітала, вишиті в країнському вбранні. Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину і пісні, а ти співала, як же ти співала. Додому солов'ї. Моя Україна, гарна, як тополя, я українка, спрадідів дідів, схиляюсь в молитовному поклоні, щоб наш не перевівся. Родовід. Ніна Шаварська, їй поплески. Тепер ми від презентації нашого альманаху з Любов'ю Анатоліївною трішки вас познайомимо з нашою творчістю. Так як ми поетеси, і хочеться те, щоб ви доторкнулися своїм серцем і до нашої творчості. Ви просили розповісти про себе. Ну, я авторка 10 поетичних книг. Ось в мене книга «Лірики» вийшла. Вона вже 2 роки тому, але вона отримала вже 2 рази, я її видавала. Так, є попит на цю книгу, це лірика «Білий налив», 10-та книга моя. А перед цим була книга «Не встигну розлюбити». Ви знаєте, от я вже так готую наступну книгу і думаю, так, все, не буде тут теми болю. Але знову ж неможливо уникнути цієї теми. І майже кожна книга в мене розпочинається розділом «Тут тільки біль цей пережити». Я взяла, на жаль, ми не маємо такої можливості, наперед не домовилися, мені треба було флешку взяти. Ну, я взяла вам просто показати 2 компакт-диски. Це «Цілуй мене», тут лірика, романси і диск один з перших «Благослови мене, любове». Я маю 10 компакт-дисків, в кожному виданні це по 30 пісень, романсів, і я дуже вдячна тим народним, заслуженим артистам, численним колективам, які дають крила моїм віршам, бо, як кажуть, майже кожна книжечка, вона переспівана, і вони стають піснями, вони стають романсами. От зараз Любов Анатоліївна, тут свідок, я якраз відкрила на столі ці українцям. Ця пісня написав народний артист України Станіслав Городинський. І де б він не їздив, так, на яких конкурсах, фестивалях. Ця пісня написана майже 20 років тому, але вона актуальна і нині. І я кажу, що це другий гімн нашої України. Бо де він не їздив, кругом було гран-прі і кругом перше місце за цю пісню українцям. А я її написала більше 20 років тому, і вона ця передрукована, а надрукована була ще в моїй першій книжці. Стою розтерзана життям на перехресті зрілих літ, що назбирала по світах, душі не зажива, болить, я не зумію промовчать, я не посмію не сказати. Доволі вже по крові, браття, вам Україну шматувать. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, так і будуть плоди, як і цвіт, і насіння. Знов постріли летять минуле, щоб пам'ять нашу розбудить,
народ ніколи не забуде ту рану, що в душі щемить. Ви сумніви усі розвійте, щаслива днина знову ряде. Ви тільки вірте, твердо вірте, була країна, є і буде. Кажуть, як народжуються вірші. Ви знаєте, я щаслива, що я маю улюблені роботи. Що в будинку письменників, що на українському радіо. Це щодня зустрічі з цікавими людьми, а це ще відрядження, а це ще подорожі. Ви знаєте, мені доля подарувала, я більше 10 раз була в Штатах, об'їздила, достатньо об'їздила, так, і були знайомства, так як з вами зараз, з нашими українцями. Це можна вже було написати не одну книгу про їхні долі там, на чужині, їхні особисті історії. І от один вірш так і називається, один з віршів «На чужині». Обіймають небо янголові крила, і як тут, на чужині, тобі доню мила. Ніхто не розкаже, ніхто не озветься, матері ж денючок роком видається. Чи ти маєш пару, а чи в самотині, чи садки квітують так, як в Україні? Чи тебе, дитино, словами не кривдять, вже вицвілі очі далеко не видять. Не можу повірити, не можу збагнути, як на білім світі тепер одній бути. Нехай добрі люди тебе не залишать, а я помолюся в великодній тиші. Коли ж моє серце затихне під дзвони, я з'явлюся, доню, на святій іконі. Окроплю сльозами твою долю грішну, бо ласкавим словом більш тебе не втішу. Обіймають небо янголові крила, як тут, на чужині. Тобі, доню, мила. Я щаслива, що я приїжджаю на Полтавщину, в своє село. Моїй мамі лютому було 80 років. Що вона може назвати мене донечкою? Що ми з нею можемо говорити, не наговоритися? І це щастя, дійсно, коли тебе чекає матуся. Мені приснилась мама молодою. Блукає лугом, поміж квітів, трав. Прокинулась з образою гіркою, хтось це від мами молодість забрав. Ну і, мабуть, тут з вас присутніх, звичайно, є діточки. Так, ну для дітей Любов Анатоліївна, керівник дитячого театру, вона знає, які це вразливі душі. Знаєте, от я пригадую, я написала вірш «Пахнуть мої донечки», і мене запросили в дитячий садочок, а одна з моїх книг, в мене є дитяча книга, на таку дітка почитати поезію. Моя Оксаночка була, я не знаю, скільки тоді їй, 4 рочки, 5 було, малесенька ще. І я читаю такий вірш. Пахнуть мої донечки теплим молочком, пахнуть мої донечки стиглим яблучком, пахнуть мої донечки білою ромашкою, пахнуть мої донечки присмачною кашкою, пахнуть мої донечки дивополуничкою, пахнуть мої донечки невмиваним личком. Ой, коханий мені квіти, не купуй тільки їх, не зривай, десь волошки притихли у літі, поведи мене, синій той рай. Я спалю так, зірву поцілунок і нап'юсь голубої роси, то для мене найкращий дарунок. Запроси мене в степ, запроси. Потім довго з тобою ми разом будем спомин цей гарний ділить. Може бути, може вже бути, більше в житті ці мені разом. Ця п'янка не повториться потім. Ніна Шаварська, тільки так вона може написати такі чудові вірші про кохання. Серед ви мені приснилися сьогодні, серед зими фіалка зацвіла. Серед зими фіалка зацвіла, коли в заметах доля, як в облозі, такі невтішні нинішні прогнози. Серед зими фіалка зацвіла, і забриніла у кімнаті тиша, і ваші очі стали голубіші. Серед зими фіалка зацвіла. Тебе вночі шукають руки знов, і справу густ утамуватна сила, мені доволі всіх квіток розмов, що я тебе навік приворожила. Ну як таку хуртечу відпустить, коли у вікна б'ється порожнеча, коли я цю кохання світлумить.
вимолювала в Господа щовечір. І хоч доволі помилок гірких, у серці знов багаття розкладаю. Нехай палає, хай собі горить, і нам стежинку вказує до раю. У величній симфонії осені щось навіки згаса, без жалю шепочу в затуманеній просені. Я цього чоловіка люблю. Все ж минуле у серці заховано, нащо ж душу безжально палю. В його образ дивляюсь свильовано. Я цього чоловіка люблю. Вже до віку не матиму спокою, хочу прірву за ним на краю. Прошепчу я у леті високому. Я цього чоловіка люблю. Любове, нащо ти мені? Я всі любить не вмію, то розгораюсь, мов вогні, то потім довго тлію. І так душа мені болить, дні тягнуться, мов роки, проклинаю кожну мить, яка приносить спокій. Любове, нащо ти мені? Щоб піднестись і впасти, викреслювати ті світлі дні, що називала щастям. Любове, нащо ти мені? Але молю, благаю, нехай це почуття святе ніколи не минає. Тож, мої дорогенькі, я вам дякую цього святого почуття до всього прекрасного на цій землі. Але я ще попрошу свою колегу, яка б теж принаймні хоч один-два вірші прочитала своєї теж прекрасної, чудової лірики на завершення нашої зустрічі. З вашого дозволу. Ну, що ж, дівчатка, я хотіла б залишатися на хвилях любові до коханого чоловіка, але я трішечки на хвилях любові з того, що ти почала. У тебе є матуся, і в тебе є до кого прийти. І повернутися в дитинство. Ось ця маленька книжечка, моя перша книжечка називалася «Я з тих щасливих». «Я з тих щасливих». Вона взяла назву із цього вірша про батьківський дім. Зараз він особливо гостро стоїть це питання, тому що ми по світу десь, так? Але я писала так, як ще була мама. Які щасливі люди, в кого є дитинство, дім, а в ньому батько й мати. Хто може, де б не був і де б не жив, до рідного порогу вертати. Я з тих щасливих. Все це в мене є, хоч за плечима літ уже багато. Стомившись на життєвому шляху, за спокоєм я йду. Батьківську хату. Відкриті двері. Мати мене жде. Найкраще в світі. Хоч уже старенька. Погладить коси. В очі загляне. Знову в дитинстві. Знову я. Я прошу Бога, щоб зберіг цю мить, мені на світі так затишно жити, що є матуся, є до кого вбити свою дорослу голову. Схилити. От так пишу про маму, пишу багато. А мій татусь, у Ніни є мама, а у мами є татусь, якому в цьому році 90 років. І я кажу до нього, що проживи мені ще. Він мені якось каже, ну ще мама лежить, ну щось про маму, та й про маму, і так мало про тата. І я розумію, несправедливість, що в мене прекрасний батько. І я згадую ті дні, коли він тато працював на комбайні, виводив нас в поле, ми збирали слово, я сільська дівчина. І він каже, Люба, ну простий собі чоловік. Правда, він схильність до написання, особлива сатирія. І каже, подивися, як пахне поле, подивися, яка стерня, подивися, яка краса он комбайні. Боже, стільки в мене гарних моментів. Пишу, як це було недавно, як це було давно. Мій тато водив комбайна, збирав золоте зерно, сідав за кермо величаво і справу робив до пуття. Трудився мій батько на славу. Це був його зміст життя. Любив він, як пахне поле. Пройтися любив по стерні. Земліці не зраджу ніколи. Не раз говорив мені. Наука живе і донині. Ці зерна не розгублю. Люблю я простори сині і батькову землю. Люблю. Ось молоде покоління тривогу в серці несе. Запалу нема, і горіння якось байдуже йому все.
Земля і красива, і багата. А їм якось одно, як жаль. В них не було тата, що серце збирав зерно. Сказати, ну, якби про кохання, у мене трошечки, може, не такі оптимістичні вірші, як у Ніночки. Про кохання так про кохання. З тобою випадково ми зустрілись в момент життя. Я вже дарунків долі не чекала. Два погляди всміхнулись і зігрілись серед розкішно прибраної зали. Ти серед всіх жінок мене помітив, до вальсу дуже вміло запросив. Ти відшукав мене на білім світі і більш нікуди вже не відпустив. Якась міцна, якась незрима сила мене притягувала до твоїх очей. Ти дарував надію, щастя, крила і випросив безсоння ночей. А вальс кружляв, мелодія п'янила, і розступався весь людський потік. Ми танцювали. Я була щаслива. Скупий на щастя наш жіночий вік. А ще ось такі вірші? Повстане. Ну, таке. Сон називається. Наснилось, що я серед раю, у царстві божественних далей, що нібито тут спочиваю від прикрих земних печалей. В притулку добра і спокою, у тихім незайманім світі, ходила я шовк травою в розмаїття квітів. Тихенько блукала зі мною моя чи то казка, чи мрія, в долини, де пахло весною, і линуло Аве Марія, де зорі яскраво сіяли на кришталевих вежах, і янголи тихо ступали у білосніжних одежах. Вони простягали напої з паюсток пахучої рути. В блакитнім небеснім покої я мусила все забути. Мала в долонях крилах я чашу солодким друнком. А там десь далеко світила планета з твоїм поцілунком. І останнє, оптимістичне. Скажи, що мене ти кохаєш, що голос мій спів солов'я, і що ти нікого не знаєш, щоб так посміхалась, як я. Скажи, що всі пахощі м'яти зібрала вночі у косу. Скажи, як солодко спивати із губ моїх чисту росу. Скажи, що відпустиш тривоги, стіною заступиш, спасеш, і звідки б не вели дороги, до мого порогу прийдеш. Кличеш в ромашкове поле згубитись у літньому дні. Скажи, що не зрадиш ніколи, заприсягнися мені. І щастя не буде зупину, і радістю скресне земля. В обійми до тебе прилину, і все це скажу я. Навіки повінчені Богом збудуєм омріяний храм. Нікого не впущу до нього, нікому тебе не віддам. Ну і завершилася наша зустріч. Ви знаєте, я багато років на радіо вела програму, яка називалася «Свою Україну любить». Тож і на завершення хочеться процитувати оці чотири рядочки нашого кобзаря «Свою Україну любіть». Любіть її во врем'я люте, в остатню, тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Тож молитві за мир нашій Україні, молитві за наш незалежний, самостійний, волевлюбний і героїчний нескорений народ. А вам дуже дякуємо, що ви зараз зібралися нас підтримати, що ви розділили з нами і наш біль, і наш смуток, і краплиночку нашої радості прилиті у нашу поезію. Дуже вам дякую. Вот вы видели этих прекрасных женщин.
прекрасных, как весь народ Украины. И вот их Путин оболгал и назвал нацистами, и теперь убивает их и их детей. Доказывая тем самым, что настоящие нацисты сидят в Кремле, а с фашизмом и нацизмом сейчас борется Украина и поддерживающие ее российские антифашисты.